Ліс поблизу села Педоси Чорноострівської громади належить до угідь Проскурівського лісового господарства. Загальна площа Проскурівського лісового господарства становить 5400 гектарів і знаходиться на територіях колишніх Хмельницького, Старокостянтинівського та Волочиського районів. На території цього лісу протягом 14-18 січня буревій пошкодив ясени та сосни, розповідає головний лісничий Олександр Костюк. За його словами, аби забрати повалені дерева, зараз їм потрібні спеціальні дозволи. Частково пошкоджені лісові насадження в Хмельницькому та Старокостянтинівському лісництві. Нам необхідно акт лісопатологічного обстеження з боку Вінниця лісозахист. Тільки після того ми зможемо зробити відвод в даному насадженні і займатися розробкою даних дерев. Лісничий говорить, дерева з лісу після отримання дозволу потрібно забрати якнайшвидше. Після того їх розроблятимуть на круглі лісоматеріали, дрова та реалізовуватимуть на аукціоні. Чи повалить дерево під час буревію, залежить від його кореню, каже Олександр Костюк. Найчастіше внаслідок буревію страждає така порода, як ясен, ясен звичайний, оскільки він має поверхневу кореневу систему. За словами Олександра Костюка, за пошкоджену деревину підприємство сплатить до держбюджету рентну плату. Сума рентної плати нараховується згідно встановлених і чинних такс, і тільки після оцінки відведених дерев в рубку складається матеріально-грошова оцінка, в якій і буде вказано та сама рентна плата. Ситуація з поваленими деревами в Проскурівському лісовому господарстві є прикладом вітровалу, розповідає доцентка кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету Людмила Казімірова. Це коли вітер зніс саме кореневу систему рослин і безпосередньо повалив завдяки силі і потужності все дерево і вивернувши коріння. За її словами, ясени вітер може повалити через гниття кореня дерева. Це велика біда всієї Європи і багато вчених і різних галузей спробують знайти причину і ліки для цієї від цієї хвороби. Запобігти такому явищу просто неможливо. Передбачити кліматичні загрози також неможливо. Людмила Казімірова говорить, висаджувати нові дерева на місці повалених можна буде навесні. Діана Колесник, Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.